Хвала Ісусу Христу! Навіки Сердечно вітаю всіх вас зі святом Божого народження, з Новим годом, Божої ласки і Божого благословення у ваш дом, покой і во весь святий гмах, де ви живете. Можна ваші пороги? Просим. Дякую. Jeszcze raz pochwalony Jezus Chrystus. Слава Богу, що ми дочекали святого Божого народження. Світло для душ наших, Ісус Христос, який прийняв тіло і який прийшов, щоб збавити род чоловічий. І сьогодні, шановні і ваші сімейники, родичі, близькі, яких долучаємо і приймаємо нашою молитвою, щоб ласка Божия була і над ними в духу. Так що всіх дорогих вашому серцю особов єднаємо тепер в этой колядной зустрічі. Колядное навідування – это глибока традиція 16 століття. В костьоле, в Вселенском костьоле, коли духовенство, святари навідували сім'ї, освячали помешкання, доми, і так само такий діалог, розмова, в якій ситуації сім'я, може які потреби духовні, матеріальні, особливо коли в сім'ї хтось хворий, тяжко хворий, лежачі хворі, сталого взросту, де справді потрібна така, як сказати, розмова, менавіта з духовною особою. І коляда, як сама по собі, це слово латинське, коланда. Это ще в Древнем Риме, там менавіта на Новий год, коли зустріли Новий год, і перші дні всі навідували своїх родичів, свояків, тобто йшли з такою коландою і якби об'єднувалися в одну таку великшу сім'ю родичів. І так само ми бачимо, як три королі, які навідали Єсуса, вони після Вифлеєма, вони пішли в свої країни і проповідували, що бачили Збавителя. Пастухи, які ночі прибули до Вифлеєма. І на сьогоднішній день ми відаємо, що так само посвячення було, коли Соломон побудував святиню, як в облако охинуло цю святиню. Посвячення всього начиння в святині, так само цілі ритуали. Ми відаємо, як патріархи і пророки благословляли, освячали народ, людей на ті чи інші події. Тому і на сьогоднішній день нам тяжко уявити, як була святиня, храм, костюл чи церква не посвячений. Ну, ні. І ось заходячи з цього, ми освячаємо не тільки помешкання, але школи, шпиталі, полі, місце праці. Тобто, наскільки можливо, щоб чоловік справді був охинутий Божою любов'ю і благословенням. І так само глядіться могилки, клади. Ми молимося, але і могилочки освячаються, де складемо померлого до святої землі, або самі великі могилки. Тому, шановні, так само посвячення помешкання – це не тільки тут, де ми зараз знаходимося, але і всіх, які тут знаходяться в цьому гмаху. Боже, благослови. Боже, нехай Твоя милосердність буде над усіми нами. Щоб ми, як одна сім'я, сім'ї складаємо великшу сім'ю, парафію, приход. А ще великша сім'я – це народ, збавлений Христом. І ось это из таких маленьких, так сказать, ячеек мы идем за светлом Збавителя и освячаем.
І менавіта вось стол, як чаканне на пасвячэнне памяшкання, канешне, крыж, 2 свечкі, вада для пасвячэння, мелкі крэйда, який позначаем на ўваходных дзвярах, пішучы імёны 3 каралей і ініцыялы Каспар, Мельхіор, Бальтазар. І гэты год 25-й. Тое, што мы таксама як 3 каралі, і ідзём да Хрыста, і з Христом прапаведуем хвалу Божию. Таму вось асвячаем, і няхай дабрыня Божая спрыяе вам далейшым вашым сапраўды жыцці на хвалу Божию і добра вашей сям'і і родных. Паслухайма Слова Божае Євангелие. Брати і сестри, кожний, хто слухає гэтыя словы мае, выконвае іх, будзе падобны да чалавека разумнага, які пабудаваў свой дом на скале. Пайшоў дождж, разліліся рэкі, падзьмулі вятры і вдарылі в дом той. Ён не ўпаў, быў пастаўлены на скале. Кожны, хто слухае гэтыя словы мае і не выконвае іх, будзе падобны да чалавека неразважлівага, які пабудаваў свой дом на пяску. Пайшоў дождж, разліліся рэкі, падзьмулі вятры, ударылі в дом той, і ён упаў. І было падзенне яго вялікае. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Чуем заклик Збавителя, каб що ж ми будували нашу будучиню, життя на моцним фундаменті, то есть духовним, вічним, Божим. Тому з такими думками ми керуємо просьби до Бога, молячися, щасливий чоловік, який боїться Пана, повторяємо. Щасливий чоловік, який боїться Пана. Щасливий чоловік, який боїться Пана, і вельми любить його заповідь. Моцним буде його потомство на землі, покоління праведних буде благословленим. Щасливий чоловік, який боїться Пана. Достаток і багатше в ягоним домі, і справедливість ягоная триває навік. Взиходить у темри, як світло для праведних, ласкавий, милосердний і справедливий. Щасливий чоловік, який боїться Пана. Просьби до Бога. Син Божий, Пан неба і землі, стався чоловіком і поселився серед нас. З удячністю і радісним серцем звернемося до Його. Єзу Христе, Ти разом з Марією і Юзефом освятив сімейне життя. Май ласку, поселиться з нами в гэтым доме, каб ми приймали Тебе як нашого гостя і шанували голову нашої супольності. Єзу, застанься з нами. І вся живая будовля костьола зростає в Тобі, як Божая святиня. Вчини, каб жихари гэтага дома, з'єднані в Духу Святим, завсёды імкнулися до Бога. Єзу, застанься з нами. Ти вчив, що Твої вірні повинні будувати свій дом на моцному фундаменті. Зроби, каб гэтая сім'я будувала своє життя на Твоїх словах, позбігала всілякого поділу і служила Тобі всім серцем. Єзу, застанься з нами. Ти, не маючи власного дома, гостив у сябров і з радістю зносив убоства. Зроби, каб ті, хто шукає пристанища, з нашою допомогою знайшли годне для себе жилье. Єзу, застанься з нами. Просим покори, Божого благословення над гэтым домом, помешканням і його жихарами. Благословлений Ти, Пане Боже, сусвету, Твой Син, Єсус Христос, став чоловіком і покинув нам приклад виконання Твоєї волі. Глянь з любов'ю на гэтый дом і одари його і жихаров щодрим благословленням. Вислухай молитви, які ми взносимо до Тебе, разом з тими, хто в їм живе. Одари їх своїм спокоєм і радістю, Духу Святим, підтримливай їх во всіх справах
абараняй ад усялякай небяспекі, захавай ад марнага спадзявання на часовыя даброты і дай ім зразумець, што толькі ты адзін з'яўляешся нашай мэтай і даеш вечнае жыццё праз Хрыста, Пана нашага. Амин. А цяпер паблагаславім ваду, якой будзем акрапляць памяшканне. Гэтае благословение воды нагадывае нам Христа, живую воду, а таксама сакрамент хросту, у якім мы адрадзіліся з воды і Духа Святого. Колькі разоў будзем акропленыя гэтай вадой, або зробім знак крыжа ёю, ваходзячы ў святыню, або застаючыся дома, будем складаць Богу падзяку за яго невыказны дар і прасіць яго аб дапамозе, каб мы захоўвалі ў жыцці абавязкі, што вынікаюць з сакраменту, які мы з верою прынялі. Молімся. Благословленный ты, Пане Боже сусвет, ты пожадал благословить и духовно обновить нас у Христе, як есть живой водой нашего избавления. Просим Тебе, спошли свое благословение на эту воду и перемени нас силою Духа Святого, каб мы завсёды ішли шляхом нового життя праз Христа, Пана нашего. Аминь. Просим ласки Божией над помешканием. Божа, криниця всякой правды, поблагослови гэты працоўны кабинет и зраби, каб мы верно трываючи в пошуку правды и справедливости, любили Тебе 100 раз больше, праз Христа, Пана нашего. Амин. Поблагослови, Пане, гэтую спальню, каб тыя, хто будзе адпачываць тут пасля працы, аднаўлялі свае сілы для выканання сваіх абавязкаў згодна з Тваёй воляй праз Христа, Пана нашага. Всемагутны милосердный Божа, Ты умацоўваеш нас часовай ежай, поблагослови гэтую кухню, сталовую, каб мы ніколі не цярпелі голаду і нястачы, але заўсёды прымалі з удзячнасцю ежу і ўмелі ёю дзяліцца з тымі, хто знаходзіцца ў патрэбе. Дазволь нам захаваць сапраўднае здароўе і дасягнуць вечнага збаўлення праз Христа, Пана нашага. Амин. Освячаючи помешкание, мы молимся до Матери Божией, Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молінням нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молись за нас, Святая Богородица, Как мы стали годными обетованию Христову. Мати Божия Славская, Молись за нас. Мати Божия в чудотворных иконах санктуария Беларуси. Молись за нас. Езу, доверяю Тебе. Jesús, доверяю Тебе. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Сёння збавленне стала лёсам гэтага дому. Няхай напоўняць гэты дом і сэрца яго жыхароў спакой і Божае благословленне. Добрый и милосердный Отче, доручаем Твоей опеце наш дом, сям'ю и все, что маем. Благослови нас, стережи от зла, оберегай от небяспеки, заховай от нещастя
умацуй нашу веру, а ў смутку і цярпенні адары надзеяй. Зрабі, каб мы заўсёды жылі ў еднасці з Табой. Няхай гэтае памяшканне і ўсіх вас, хто в ім жыве, благословить Бог Усемогутний, Отец і Син, і Дух Святий. Амінь. Тепер дякуємо доброму Богу за гэтую магчымасць і, пэўна, в духу молімся за ўсіх людзей, каб яны даацэньвалі дар Божага нараджэння, ласкі Божай і, пэўна, адкрывалі свае сэрца на Божую милосерднасць. І таму вельмі важна, калі мы асвячаем асабліва уваходныя дзверы, Божа благослови всіх тих, хто входить и выходит праз эти двери. Это благословение на наступный весь год. Это благословение, когда мы идем до працы, службы, обовязков, мы идем с Божьим, выходим с Божьим благословением. Когда мы приходим стомленные, нехай это Божие благословение нас обновляет. Как мы чули в молитвах, Божа, обнови наши духовные и физические силы. Это вельми важно. Это благословение помешканию, дома, квартиры и так далее. И певно, нехай в этом периоде Божого народження завсёды люди разумеют, что треба освятить помешкание, треба докрануться до святая святых в духу покоры, бо это обновляет нашу веру, наши духовные силы. Тому дякую щиро за запрошення. Нехай Маті Божия має своє ябеці. Хвала Єсусу Христу. Дай Боже. Дай Боже. Да. Богу. Знаково, як пам'ятаєте, було посвячення Дома пілігримів в Буцлаві. В 19 годі, коли нунцій апостольської столиці святого отця Францишка Габар Пінтер, який освячав в Буцлаві, і що ми присвятили цей Дом пілігрима ім'я Папи Францишка, це велично, коли там шановний біскуп Юрій, и нунций апостольской столицы, святары, народ, духовенство. Коли сопроводы, это было такое величное посвящение 1 мая 19 году. Это такая памятка, менавито это нунция для нас, для нашего народа.